Колос на половині поля суперника. Юрченко контратаку розганяє. Хороша можливість. Є варіант праворуч. Бачить її Юрченко. Кочергін пробиває. М'ячусь і це воріт. Владислав Кочергін. 1-0. Луганська Зоря виходить вперед. Луганська Зоря зловила суперника на контратаці. На 44-й хвилині матчу Зоря таки забиває. І забиває той, хто й мав це робити. Кочергін. Найбільш небезпечний гравець своєї команди у першому таймі. Він таки відзначається. Доктор біжить. Але потрібно подивитися цей епізод повністю, що там сталося. Там було ще, можливо, порушення правил. Давайте ось тут дивитися. Ні, ніякого порушення правил не було. Це знову ж таки вологий газон, поїхала опорна нога. І ось така банальність призводить до пропущеного м'яча і, можливо, навіть травми футболіста. Це те, від чого не застрахована жодна з команд. Сьогодні ми бачили падіння ось такі на рівному місці від гравців обох команд. Але зараз якраз це зіграло ключову роль. Радіє Скрипник. Його команда користується помилкою.